Вітаю на першому міському новини країни. Я Надія Дзіновська. Далі говоримо про найголовніші події за 19 жовтня. Українська делегація розпочала у Тегерані друге етап перемовин щодо збиття літака МАУ в січні 2020 року. Дипломати прагнуть з'ясувати всі обставини катастрофи, повідомляють у Міністерстві закордонних справ. Нашу делегацію очолює заступник міністра Євген Єнін. За його словами, під час зустрічі сторони обговорюватимуть всі обставини, які призвели до трагедії. Це, зокрема, як людська помилка, так і результат прорахунків в системі організації польотів над Іраном. Нагадаю, Боїнг 737-800 авіакомпанії МАУ, який прямував з Тегерана до Києва, розбився вранці 8 січня, невдовзі після виліту з іранської столиці. Жертвами катастрофи стали 176 осіб, усі, хто перебував на борту. Тегеран офіційно визнав, що іранські військові збили лайнер ненавмисно. Видавництво «Віват» подасть апеляцію на рішення суду про заборону книги «Справу Василя Стуса». Позов проти підприємства виграв Віктор Медведчук. Це дає право вилучити з продажу та фактично заборонити поширення книги в будь-якій формі і на будь-якій території. Цей суд – прямий очевидний доказ того, що справа, за яку боровся Стус, не завершена, наголосили у видавництві. Нагадаю, 29 серпня минулого року Медведчук подав позов до суду проти журналіста Вахтанга Кіпіані, який є автором книги «Справу Василя Стуса», що розкриває правду про кримінальну справу, життя і смерть видатного письменника. Зазначу, сам Віктор Медведчук був адвокатом Василя Стуса на судовому процесі в 1980 році. Тоді Стус протестував проти цього призначення, але не зміг домогтися зміни захисника. У виступі перед судом Медведчук заявив, що всі злочини підсудного заслуговують покарання. Кількість хворих на коронавірус в Україні перевищила показник у 300 тисяч. З них 5673 людини померли, 126 тисяч з половиною одужали. Як повідомляють у МОЗ, наразі жоден регіон не готовий до пом'якшення обмежувальних заходів. Раніше цим критеріям відповідала лише Кіровоградщина. Станом на початок цього тижня найгірші показники має Сумщина – 343 хворих на 100 тисяч населення. Разом з цим у цій, а також в Донецькій, Луганській та Одеській областях заповненість лікарняних ліжок перевищує 80%. Держпідприємство «Медичні закупівлі України» придбає понад 28 тисяч флаконів препарату «Ремдесивір» для лікування коронавірусу. На це виділять більш ніж 19 мільйонів гривень. Постачальник готовий привезти першу партію з 14 тисяч флаконів, тільки не отримує дозвіл від МОЗ, оскільки «Ремдесивір» поки не зареєстрований в Україні. Зазначу, Всесвітні організації охорони здоров'я зробили висновок, що «Ремдесивір» не збільшує шанси на виживання пацієнтів, не скорочує тривалість хвороби та не зменшує необхідність підключення до апарату ШВЛ. У медичних закупівлях України натомість кажуть, що дослідження ще не пройшли рецензування і не були опубліковані в наукових журналах. На сьогодні в нас все. Ви дивились новини країни. Бажаємо вам залишатися у гарному гуморі та нагадуємо про необхідність дотримуватися правил соціального дистанціювання. Ми працюємо для вас. Побачимось на першому міському.